Інтарсія – дерев'яна прорізна об'ємна мозаїка, розповідає Анатолій Обелець. Малювати чоловік почав у студентські роки, коли допомагав дружині, яка навчалась на архітектурному факультеті. Згодом, говорить, захопився інтарсією. Є така ідея різати деревину саме з допомогою дрота високого накалу, ніхромового. Ця технологія, хоч і звучить так чудернацько, але вона була, як це не странно, таке, ну, зробили якби і чоловік тріття, чи гаджет, як зараз модно кажуть. Ще у далекі 30-ті роки у лагерях ГУЛАГу сталінських, коли люди хотіли робити різьблення по дереву, а не мали змоги мати там сокирки, якісь різці, якісь ножики, тому вони вигадали, що можна це робити розкаленим дротом. Спочатку займався творчістю як аматор, говорить Анатолій. Створювати роботи на професійному рівні розпочав після повернення з АТО, де був офіцером у 79-й аеромобільній бригаді. Це була реабілітація, яка зараз стала основною справою, говорить чоловік. Було багато виставок і у Києві, зокрема. Його роботи є і за межами України. За словами майстра, одна з найголовніших для нього тем – сакральна. Сакральна тема християнська, вона займає десь 30% моєї творчості. І, до речі, така з духом сакральності робота у дусі Бочука «Двоє під деревом» зараз знаходиться у фондах Державного музею декоративного народного мистецтва в Києві, що на території Лаври. У серпні музей після локдауну стартував моєю виставкою персональною. Я був перший, хто зробив там персональну виставку. Це дуже класний наш такий, його називають Лувр український, там Марія Примаченко, Катерина Білокур у постійній експозиції, і такий от Анатолій Белець був в такому невеличкому, дуже класному залі зі своєю виставкою. У роботі майстру допомагає дружина Наталія. Говорить, разом обирають мотиви. Жінка мріє, щоб художник створив автопортрет. Я можу подивитись малюнок, ми можемо, ну, якісь корективи я можу внести, але мені дуже цікаво, коли робота вже закінчена, і ми разом з ним підбираємо назву цієї роботи. Завжди це якісь в нас спори, і, ну, бувають, тому що назва велике значення має. Можна назвати роботу, і назва зовсім з іншого боку покаже цю роботу. Перед початком роботи проводиться дослідження, підготовка може зайняти тривалий час, розповідає художник. Ми у багатьох поколіннях християни, і тому це якби моя молитва, моя проповідь слави Божої, скажімо так. Тому що кожна робота потребує дуже ретельного вивчення першого джерела, читаєш Біблію. Потім переосмислюєш, потім малюєш олівцем, тому що треба зробити, щоб це була саме мозаїка. І потім вже виконуєш роботу, і на одному диханні вона робиться. Різдвяна шопка створена з монолітної дошки, з неї вирізане все зайве, залишилося тільки те, що хотів показати. У роботі представлений різдвяний сюжет про трьох царів, які прийшли привітати Спасителя світу, говорить майстер. Сьогодні роботи у техніці інтарсія високо цінуються у англомовних країнах, продовжує чоловік. Він співпрацює із закордонними інтернет-виданнями з хендмейду та проводить майстер-класи. Олена Протопопова, Аліна Олефір, Володимир Чепіного. Новини на Суспільному. Херсонщина.